Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, вам треба покласти плитку, запрошую в відкриту групу Telegram, де присутні також плиточники. До вашої уваги хотів розповісти про плиткорізи Шеджинг ручні, які постачаються в Україну. Вони йдуть трьох типів. Звісно, довжини різні цих типів, але наймасовіша довжина – це 1,20 м. Звісно, плиточникам не завжди зручно працювати з 1,20 м, тому вони купляють таке саме, але на 850. І звісно, якщо плитка у вас 800, то зручніше і якісніше буде різати плиткоріз, у якого довжина 850. Тому зазвичай у плиточників два плиткоріза. Один маленький, а другий стандартний на 1,20 м. На 1,60 м купляють тільки, скажімо так, плиточники, які працюють з великим форматом, які часто з ним працюють. Тому простіше у мене взяти в прокат, чим купити такий плиткоріз. Хоча він також має місце. Тепер по номерам. Номери весь Шеджинг постачається по номерам. Тому не звертайте увагу на всі пролайни, макслайни, це все від дьявола, від Росії. До речі, если вы россиянин, пошел вон с моего канала, пошел вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Ага. Так от, наприклад, класика жанра на 1,20 м 30-51. На довжину 850 він уже називається 30-21. На довжину метр він називається 30-31. Так само із другими типами плиткорізами. Тут називається 37-21 на довжину 850, який також постачається. Зараз я особисту думку про ці плиткорізи, тому що я, в принципі, повторюю, коли мені телефонують, я все те саме розповідаю, але це розповім. Звісно, перше, головне, не всі мають змогу купити якісні італійські Sigma, якісні Рубі, як на мене, якісне Батіпав. Вони, звісно, туди ж і Крістал, який також має місце існувати і також працює нормально, які коштують значно великих коштів. Тому люди економлять і хочуть щось купити, щоб воно різало. Чудес не буває. Якість матеріалів, якість обробки шин, довговічність, відсоток різу плитки, який ви ріжете. Звісно, чим дорожчий плиткоріз, тим він краще. Більший об'єм робіт може виконати, щоб не застосовувати електричний плиткоріз. Але почну з того, що мені подобається. Це самий простий, який досить давно постачається на ринок в Україні, 30-51. Це звичайна залізяка, яка зварена з звичайного металу. Вона проста, і, до речі, вона служить. Які у неї мінуси? Мінус слідуючий. Розлом виконується тільки на початку, біля лінійки. Якщо взяти 13,52, то розлом виконується по всій довжині. Якщо взяти 37,51, розлом також виконується по всій довжині, ви можете ламати. Тут зроблено все просто, збітенько, і розлом тільки на початку. Щоб розламати з іншої сторони, треба перевернути плитку, посередині ви не розламаєте. Слідуюче, що мені подобається, жорстко стоїть каретка. Якщо ви відрегулювали, вона повністю зажата, вона свобідно ходить на підшипниках і немає ніяких рухів. Ви можете запросто робити спереду і ззаді підрізку. Воно попадає точ-в-точ і немає розломів. Це мені подобається. Що мені подобається? У зв'язку з тим механізмом є можливість регулювання любої висоти плитки. Тут автоматично воно регулюється, також мені подобається. Подобається
в принципі, у всіх плиткорізів є величезна, у них чим шиджинги відрізняються, величезними такими масивними ручками для того, щоб найбільше навантаження дати при розломі плитки. Як на мене, це також, хоч воно й дивно виглядає, але вони, виходить, нажимні, їх не треба бити, їх треба просто нажимати. Що мені не подобається? Не подобається, що ролики, тобто оці підшипники, вони ходять не завжди паралельно різу по шині. І, звісно, це може забезпечити додатковий знос цієї шини. Як на мене, цю ваду прибрали в плиткорізі 3751. Тут підшипники їздять паралельно. Це приводить до того, що шина служить довше. І, звісно, тут зробили розлом по всій довжині. І тут лапка на магнітах, тут лапка також на магнітах, вона не заважає при різі. А тут лапка не відкидується, і тому вона... Ой, чуть плиткоріз не впав. Так, про це я розповів. Слідуюче, що мені подобається, повнотіла шина. Якщо ви бачите одиничку, значить тут повнотіла шина. Якщо тут буде двоєчка, значить тут буде труба. В плиткорізах-флагманах 3751 завжди використовується труба. Тільки на 3761 іде товстелезна на довжину 1,60 м повнотіла шина. Майте це на увазі. Тому зазвичай найбільшим попадом користуються ось такі плиткорізи з одиничкою. Тому що, в принципі, повнотіла шина, вона витримує більше навантаження при розломі і при різі. Що ще хотів розповісти? Всі чому купляють шиджинг? Шиджинг зробив упор на використання бокових упорів. Оці бокові упори, якщо ви ріжете серію, якщо ви ріжете плінтуса або якісь вироби, дуже зручно. Ви налаштували його, поставили і можете прикладати плитку і повноцінно різати, і не треба вам щось міряти. Так само і в 1352, і в 3751 організований цей принцип. Але тут вже алюмінієві такі бокові упори. А цей боковий упор класичний. Але в принципі воно те саме, тільки інакше виконання. Але воно є, воно дозволяє зручно різати плитку. Що деяким людям подобається, деякі не працюють. Тут стоять кругом лазери, у всіх трьох. Тут стоїть червоний промінь лазера. В 1352 і 3751 стоять зелений промінь лазера. В принципі, оці лазери, які стоять на флагманах шиджинга, вони, як на мене, вони найкращі. Тут на батарейках працює лазер, тут же можна використовувати і батарейки, і акумулятори. І йде зарядний пристрій. Як на мене, дуже зручно. Хто користується лазером, той це зрозуміє. Що ще? По різцю. Тут використовується 22 мм на підшипнику. Тут використовується 20 на 3751, також 22 мм на підшипнику. Це якісні різці, але їх не можна міняти на інші діаметри. От 22 мм, як був, так він буде служити, скільки ви будете працювати. Ви можете замінити на новий інший 22 мм, але менший, 8-10 мм не поставити. 1352 величезна його особливість, що можна міняти різці. Вибачте, зараз виключу. Ставити різці. Так, зараз виключу, щоб не мішало. Ставити різці не тільки 22 мм, а ставити різці і десятка, і восьмерка, і 18 мм, якщо вони є. Але оці різці, цей плиткоріз, в принципі, скопійований від Рубі. І тому оці різці підходять від Рубі, що дуже зручно, бо рубівські різці являються найкращими. І
вони, скажімо так, забезпечують найякіснішу роботу. Тут закрутили, бачите, тут ручка прокручується. Напевно, треба її приклеїти, тому прикручуємо різець, прикручується, тут будемо прикручувати. Так. Що мені ще хочу розповісти? Жорсткість конструкції, подивіться. В принципі, жорсткий самий 3051 і 3751. Шина мінімально вигинається. Чому це важливо? Якщо ви ріжете, якщо у вас вона легко гнеться, різець може йти по любій дузі, якій захочеться. Якщо ви подивитеся на 1352, то тут вона, скажімо так, грає. Як на мене, він тому по призначенню, дуже коротко, як на мене, це моя особиста думка. Це 1352 дуже надійний, якісний плиткоріз. Він, в принципі, тут немає чого знашуватись, тут повнотілі трубки, але вони тоненькі. Тому він призначений для довготривалого використання, але стандартного тонкого матеріалу. Як на мене, плитку до 9 мм він буде якісно різати. Якщо це шероховата, матова, якщо глянець, тут складне питання, чи він візьме. Звісно, для цього вони зробили можливість регулювання ручки. Направлення ручки дає можливість звести цей недолік на мінімум. Ви вигинаєте ручку, якщо ви правильно ведете, то ви добиваєте, щоб оце відхилення від такого труб було мінімальним. Але, як на мене, якщо у вас складна плитка буде, такого типу плиткоріз можна купляти, але меншого розміру. Менший розмір шикарно працює і немає у мене до нього ніяких питань. Слідуючий нюанс. Якщо 3051, тут все просто, тут все з цієї сторони і з цієї сторони закріплено. Звісно, у мене є претензії, у мене є нюанси по кріпленню цих шин, але глобально вони закріплені ізначально, вони залиті клеєм і не треба сюди лізти. Не можна сюди навіть лізти, щоб потім у вас не було проблем. Тут елементарне виставлення, то тільки піджимаєте, зафіксували і можна працювати. Більше ніяких налаштувань немає. А тепер до 3751 доходимо. Тут неймовірно, як на мене, складно все. Чому складно? Перше, ось бачите, оці болти, вони відповідають за слідуюче налаштування, що він стояв чітко під кутом 90 градусів, і якщо ви пережмете, ця шина, не шина, а труба може відхилитися вліво і вправо. Тому, коли купляють ці плиткорізи, зазвичай ці болти або перетягнуті, або недотягнуті, що приводять до вигинання труби. І деякі на цього дуже переживають, але я кажу, що це єдиний плиткоріз, якому можна відрегулювати, щоб шина була рівна за допомогою оцих болтів. Бачите, тут шестигранник ставиться і регулюється. Тут дуже делікатно, не пережати і зберегти 90 градусів. Дуже важливо це питання, бо вже з тим стикнулися. Слідуюче, ручку. Як ви бачите, тут також стоїть ексцентрик, і за допомогою нього можна цю ручку вліво і вправо регулювати, щоб у вас був рівний різ. Також треба регулювати. Слідуюче питання – прижимання цих підшипників. Так само, це фіксатори, ми відкручуємо ці болти, там стоїть шестигранниками, ми піджимаємо і добиваємось, щоб не перетягнути, тому що сам матеріал у всіх плиткорізів, він зі сплаву алюмінієвого. Це не метал. Не можна тут тягнути сильно. Майте в руках якась делікатність цієї роботи. Звісно, і зверху регулюється. Як на мене, дуже багато регулювань, тому йому перед тим, як працювати, треба приділити час. Слідуюче питання. Чим вони відрізняються? Ширина стола. Ширина стола дуже маленька у 3051. Тому завжди треба працювати з цією лапкою.
А якщо взяти 1352 і 3751, тут вони вже більш широкі, тут більш широка накладка. Хоча ці накладки, вони по якості однакові. Вони двохслойна, зверху десь 1 мм така міцна, тверда основа, і потім якийсь каучук дуже м'ягенький. Як на мене, дуже зроблено, що не треба якось посилити, щось накладати зверху, воно працює довго. Слідуюче, оце ребло розлому, яке присутнє. Тут воно в 3051 зроблено з металу, тут металевий стрижень стоїть, зносу йому не буде ніколи. В плиткорізах 3751 і 1352 тут стоять, як ви бачите, тут стоїть 1352 алюмінієве ребро, в 3751 вставка, яка приклеєна. Оці вставки або алюмінієве ребро, вони різні. Я так розумію, це дві лінії, тому який повезе, воно в одному ящику бувають різні комплектуючі. Яка краще, я не знаю. Чи приклеєна, яка може з часом розхитатися, чи алюмінієва, яка, бачите, вона повністю літьо єдине, вона захищена, звісно, додатково, але воно, якщо ви будете ззаді ламати, воно може розплескатися, тому додатково треба захищати. Ще окремо візьму цей механізм на шарикових рядних підшипниках. Він невбиваємий. Це типу торцовки. Його, звісно, треба чистити. Ведешкою набризгали, похилитали, насухо витерли, і він буде служити. Як на мене, дуже вдалий механізм. Ще раз повторюсь, вони скопіювали у Рубі. Але це китайці, до цього треба звикати. У 1352 і 3751 є ось такі масльоночки, які теоретично стоять для того, щоб подавати рідину, керосин або якусь мастило в зону різу. Воно дійсно в деяких випадках приводить до кращої розрізу і розламування. Але я, чесно кажучи, не рекомендую. Всі плиткорізи, такі як Sigma, такі як Batipав, такі як Ruby, взагалі не використовують цих масльоночок, кому треба, намочили звичайною водою. Чому? Тому що якщо цей мастило, типу керосин, вона попадає, можливо, якась пориста плитка, вона, там залишаться якісь сліди. Попробуйте його відмити. Крім того, вона попадає на лінію розлому. Можливо, ви там туди будете мастити затіркою. Можливо, ця не приклеїться. Затірка не приклеїться. Також будуть проблеми. Звісно, можна там затирати, підтирати після різу, але якщо виконаний різ, можна класти і без додаткової обробки черепашками. Давайте перевернемо, щоб ви бачили основу. Я не закінчив з основу. Основа. Однакові основи у 3751 і 1352. Вони алюмінієві. Алюміній це плюс і мінус. Плюс алюмінієва, що вона легка, що вона довговічна, що вона не ржавіє. Мінус, звісно, вона вигинається. Тут залізяка, але жорсткість її, звісно, більша, ніж у алюмінію. Крім того, отут залізні такі вироби, вони хоч і такі неприглядні, але вони сцеплені з плиткорізом. Їх можна фіксувати за допомогою ось таких гвинтиків, і вони можна переносити разом з плиткорізом. Тут же носиться все окремо. Окремо плиткоріз, окремо оці бокові розширення. Як на мене, зручніше зроблено в 3051. Ось і все. Я хотів розповісти про ці плиткорізи. Хочу сказати, що звертайтесь до мене, я надам любі консультації по цим плиткорізам. Головне – це любов до України. Слава Україні! Ми переможемо!